Вибачте, тут ходять чутки, що ви вагітна, а можете це прокоментувати? Чи чули ми до повномасштабної війни про Парфенюка? Колись потрапила під гарячу руку королеви ночі нашої Олі Полякової. Ну, є в поганому сенсі одна співачка, яка мене дуже здивувала. Я нещодавно вітала Віталія Козловського з його феєричним поверненням. З Славою Камінською я спілкувалася, але вона на мене щось образилася, тому більше ми з нею не дружимо. Знімала якось Ларісу Доліну, з Монсеррат Кабальє взагалі мені довелося спілкуватися іспанською мовою. Всім привіт! Я вас вітаю сьогодні на своєму каналі Дівчачий Вайб. І сьогодні я вперше беру інтерв'ю у професійної журналістки, телеведучої з 15-річним досвідом роботи на телеканалі 1+1. Катя Король. Знайомити вас не буду, бо ви її так знаєте. Її обличчя – обов'язковий гість кожної вечірки, її голос у кожному топовому сюжеті, а її мікрофон пам'ятають найгучніші зірки країни та світу. Вона ведуча легендарної рубрики «Король вечірок на 1+1», редактор, яка знає індустрію шоу-бізнесу зсередини до останнього глітера. І якщо хтось вміє ставити зіркам незручні, але дуже потрібні запитання, то це вона. Вона брала інтерв'ю на червоних доріжках, говорила з найвідомішими людьми України та світу, спілкувалася з артистами, режисерами, медійниками, з тими, хто творить сучасну культуру. Сьогодні ж ролі міняються, вона по інший бік камери, і я маю величезну честь взяти в неї ексклюзивне інтерв'ю. Обіцяю, буде щиро, буде несподівано і точно буде цікаво. Не перемикайтесь. Привіт, Катя! Привіт. Слухайте, я одразу принагідно хочу вибачитися перед цією дівчинкою, тому що я як журналіст знаю, як це погано переносити зйомки. Я їх переносила скільки, 3 чи 4 рази, тому вибач мене, будь ласка, але з маленькою дитиною зараз дуже важко щось планувати. Не ображайся на мене, я на всі твої питання відповім. Ні, я ні в якому випадку не ображаюсь, тому що розумію, що ти тільки стала мамою. Це дуже класний досвід, я тебе вітаю з цим. Я зараз, знаєш, як кажу, що у мене була рубрика на телеканалі 1+1 «Король вечірок», а зараз у мене молочні вечірки вдома. Трохи змінилися в мене ролі, знаєш, але роль мами, вона найголовніша. І це така, знаєш, нова професія моя, найважча. 100%. Ти знайшла, по-перше, свою основну головну роботу в цьому житті, стала мамою, це дуже класно. Це Але, як я вже сказала, в тебе є дуже великий досвід на телеканалі, ти була ведучою «Життя відомих людей». Рубрика. Так. Тому розкажи, будь ласка, як ти взагалі почала цей свій шлях, як ти почала кар'єру телеведучої, що тебе, можливо, спонукало до цього? Ну, я хочу почати з того, що я не всі 15 років працювала на 1+1. Мій шлях, він був такий досить тривалий. З 19 років я почала працювати на 3-му курсі Інституту журналістики. Це був спочатку телеканал СТБ. У мене все пов'язано з зірками. Це була неймовірна правда про зірок. Так. Потім телеканал Україна – це зірковий шлях, а потім вже 1+1 «Життя відомих людей». А ще потім був телеканал ТЕТ, і є прекрасна програма «Ближче до зірок» називається. Я там вже працюю як шеф-редактор. А взагалі, як я почала, дивись, завдячую своїм батькам, хочу їм сказати просто неймовірні слова вдячності, тому що вони мене почули. І я в 11 класі, коли вони запитували, ким ти хочеш стати, які в тебе плани на майбутнє, я обирала між перекладачем, чого більше хотіли мої батьки, і між журналістикою, тому що я дуже любила всі ці глянцеві журнали, я любила читати новини про зірок, знаєш, інтерв'ю з ними, і мені дуже хотілося потрапити в цей світ. Я така кажу: мамі, ти знаєш, за півроку до того, як треба вступати, що я все-таки хочу піти на журналістику. І вони взагалі не стали навіть жодних питань мені ставити, сказали: все, хочеш – іди, вступай. І ось так дійсно завдяки батькам, які не зламали мене, знаєш, не там намагалися якось переконати, а давай ще спробуй щось. Я потрапила в ту сферу, яка просто на 100% моя, і бачиш, як воно склалося. Точно. Я дивилася інтерв'ю, ти себе дуже вільно відчуваєш взагалі на камері, в тебе немає ніякого бар'єру. Так було не завжди. Не завжди? Ні, це теж робота над собою, і ти переживаєш, і спочатку, звісно, щось не виходило. Тому, да, це роки практики, і це не так
легко, як здається. Знаєш, всі думають, що от це ж так легко піти там на вечірку, взяти інтерв'ю у зірки, поставити декілька питань. Це тільки так здається. До мене приходили практиканти на каналі 1+1, знаєш, вони теж хотіли, бачили мене на екрані, і всі то хочеш так само, як Катя Король, Катя Осадча, знаєш, пробувати ось такий жанр. А потім, коли вони починають зі мною їздити на зйомки, я їм даю завдання, підготуйте питання до зйомки. Вони такі, о, так а це не так легко здається, да? І дуже багато людей, які мріяли про це, такі, ні, мені це важко, я не зможу. А що було саме найважчим в зйомках? У нас же ж була така програма, що ти часто ставиш питання, які не подобаються зіркам. Так, це давай точно. будемо Незручні відвертими. питання. Да. Ти не будеш говорити з ними тільки про творчість, тому що якщо ти будеш говорити про творчість лише, давайте по-чесному, глядачам це не завжди цікаво. Хочеться почути якісь особисті інсайти, хочеться почути про особисте життя. А якщо воно ще й не дуже щасливе, да, якщо там були якісь моменти, хочеться подробиці дізнатися. І такі питання, звісно, треба вміти ставити правильно, якось знаходити підхід до кожної зірки. Тобто, мені здається, що тобі треба бути не просто журналістом, а ще в якійсь мірі психологом, щоб правильно відкрити кожну зірку. Чи були якісь відмови, наприклад, зірки без імен? Просто коли вони казали, так фиркали і казали, не зараз, не хочу. Дуже часто, да? Слухай, але дивись, знаєш, як я завжди казала, що навіть відповідь «ні» або «я це не коментую» – це вже коментар. І кожен може зробити свій висновок після цього. Тобто, якщо ти не коментуєш, а чого ти це не коментуєш? А може є питання, знаєш? Тобто я завжди, навіть коли мені отак казали, я давала це в ефір. Тому що це теж відповідь. Пам'ятаєш свій перший ефір взагалі, свої переживання, можливо? Я пам'ятаю, коли я тільки почала працювати з зірками, мені дали завдання. От перше завдання мені треба було зателефонувати одній зірці. Це називалося хлопушка в нас. Тобто ти дзвониш і записуєш це на диктофон. І мені треба було запитати, вибачте, тут ходять чутки, що ви вагітна, а можете це прокоментувати? Ого, нічого. Я пам'ятаю, що я це питання ставила, просто мені було так, знаєш, ніяково. І я така, Боже, як же, це ж таке особисте питання. Але воно потім вже з часом, я розумію, що і такі питання треба ставити, тому що, а як інакше? Це моя професія. Наскільки взагалі глянцевим є телевізійне життя взагалі? Чи справді воно таке, як здається, з телевізору, як ми його бачимо? Чи не всі зірки є зірками, а звичайними людьми? Давай ти мені скажеш, яким ти бачиш телебачення? Що для тебе, от коли ти бачиш картинку про зірок? Це про моду щось. Це життя, можливо, без рамок, коли люди просто, можливо, якесь навіть чи подвійне життя, коли вони здаються одними на телевізорі, а в житті повністю ведуть себе по-іншому реагують. Якщо розібратися отак, то наскільки правдивим є життя з телевізору? Воно не завжди правдиве. І я хочу тобі сказати, що найбільш награні зірки – це ті, які суперзірки, які дуже відомі, тому що часто вони розуміють, що, знаєш, як ми намагаємося робити так, що це потрібно і зірці, і нам. В їхньому розумінні це потрібно тільки нам, якщо вони дають інтерв'ю. Тому так, найважче працювати з суперзірками, але знову ж таки, дивись, тут такий момент, суперзірки до початку війни повномасштабної і після – це дві різні категорії. Тому що до повномасштабної війни у нас було дуже багато таких метрів, знаєш, які багато років на телебаченні, на сцені, в шоу-бізнесі. Зараз ситуація кардинально змінилася. І дуже цікаво спостерігати, як ті, які не хотіли нам давати інтерв'ю, які казали, там фекали, бекали, які після того, як почалася повномасштабна війна, самі до нас почали приходити, тому що вони розуміють, що в них падає популярність, що глядачі йдуть до інших, що зараз дуже активно працює TikTok, Instagram, знаєш, всі соцмережі, і зірки стали зовсім іншими. Тобто, давай от банальний тобі приклад. Чи чули ми до повномасштабної війни про Парфенюка? Ні, взагалі. Шумей. Відкриття просто Да. повномасштабної війни. І таких прикладів дуже-дуже багато. І тому ті зірки, які збирали стадіони, які збирали палаци Україна нон-стопом до повномасштабної війни, вони дуже змінилися. І вони розуміють, що треба боротися тепер за свого глядача. Але якщо повертатися до питання стосовно глянцю і того, як все це виглядає,
Ну, слухай, ну це я думаю, що ти розумієш, що це очевидна відповідь, що не все так, Не все як те є золото, що насправді. блистить. Да. Так. І дуже часто доводиться те, що мені важко знову ж таки. Тобі щось каже зірка, а буває таке, що піарник потім це почув і він такий, а це не можна давати в ефір. Ми не хочемо, щоб це було в ефірі. Я, звісно, не слухала, і якби ми давали це все в ефір, і класно, що в мене був керівник проєкту, який завжди, сказали, значить, будемо видавати. Дуже рідко бували моменти, коли там ми казали, що добре, не будемо. І знаєш, і тобто, доводиться ще узгоджувати, але я вважаю, що це теж нечесно. Навіщо узгоджувати відповіді зірки? Тобто, Це має бути як по факту, як сказано, так і має бути. Є зірки, які просять прислати питання, надіслати питання до того, як вони приїздять на інтерв'ю. Знову ж таки, це просять робити дуже відомі зірки. Є зірки, які не дадуть тобі інтерв'ю без цього. Тобто, от ви можете навіть зараз, після того, як я вам розказую це, спостерігати за відповідями, і я думаю, що буде дуже зрозуміло, де відповіді завчасно підготовлені. Це дуже відчувається. Людина відразу відповідає, тобто вже готова до цього питання. Так. І ви ж розумієте, що в основному це інтерв'ю про творчість, про плани на майбутнє, які я просто обожнюю. Взагалі, з ким з українських зірок тобі подобалося працювати? Слухай, у мене насправді з усіма зірками дуже гарні стосунки. От чесно, ми з ними на ти, вони мене знають, тому що я давно в цій сфері. Мені більше було, знаєш, як цікаво, коли траплялися якісь виклики на інтерв'ю. Ірина Дерюгіна. Мені до того, як я їхала на інтерв'ю, розповідали про те, що вона просто суперсерйозна жінка. Вона не буде відповідати на питання про свого колишнього чоловіка, вона може встати і піти з інтерв'ю. І ти уявляєш, мій стан. Тобто я, правда, оце, враховуючи те, що в мене вже був дійсно там великий досвід, я дуже переживала. Я приїхала на це інтерв'ю, я зрозуміла просто з перших хвилин, що в нас складеться розмова, що все нормально, знаєш. І врешті там це інтерв'ю зараз зібрало 600, мені здається, тисяч переглядів, тобто воно там в топі ЖВЛу, і все класно вона розказала, і не така вона страшна, як її малюють, знаєш. Тобто, тут ще важливо, мабуть, як знайти конект, потрапити під правильний настрій, тому що бувають ж різні настрої, і теж я колись потрапила під гарячу руку, там, королеви ночі нашої, наприклад, Олі Полякової, була без настрою, там, казала мені не дуже приємні речі, знаєш, але знову ж таки ми знаємо її характер, яка вона просто запальна, але знову ж таки це не говорить про те, що в нас вийшло погане інтерв'ю, просто так, воно було важким, знаєш, трошки важко йшло, тобто від настрою зірок дуже багато залежить. Дуже. А є хто особливо здивував в поганому, або в хорошому сенсі? Є в поганому сенсі одна співачка, яка мене дуже здивувала. Я не хочу називати її ім'я, вона дуже популярна. Натякни нам, а ми здогадаємося. І люблять. Вона така зараз намагається знайти більш молоду аудиторію, хоча вона давно в шоу-бізнесі, вона зараз там показує своє тіло, їй дуже подобається демонструвати своє тіло всім довкола. Трошки вона для мене була розчаруванням, тому що якось я думала, що вона інакша. Мені здавалося, що вона така, от як ти кажеш, вона така, як на екрані. А виявилося, що трошки складновато з нею працювати. Складновато. Я бачила, що в тебе в Інстаграмі дуже багато фотографій з зірками. Я так зрозуміла, що ти до сих пір підтримуєш з ними зв'язок і спілкуєшся. З ким взагалі спілкуєшся? Звісно, так, ми спілкуємося. Я не можу сказати, що це прям якісь мої друзі, але от нещодавно вітала Віталія Козловського з його феєричним поверненням. Я вважаю, що це взагалі, знаєш, таке найяскравіше повернення в шоу-бізнес після 10 років всіх судових тяганин з піноколадою. В мене, я не знаю, як у тебе, в мене всі соцмережі. Це хіт просто. Всі соцмережі в цій пінаколаді. Мені подружки пишуть, запитай, коли буде концерт. Ми вже збираємося, собі там підбираємо сукні на концерти Віталія Козловського. Я йому написала, привітала, тому що я щиро за нього рада. І неодноразово писала з ним інтерв'ю і про це. І знаєш, він дуже хотів нарешті виконувати ці пісні. І от ще він потрапив, знаєш, зараз, мені здається, в такий ідеальний час, коли ми ностальгуємо, тобто
тобто за тим Так, часом, так. коли був шанс, караоке на Майдані, знаєш, і ці всі пісні, вони в тебе викликають якісь такі нотки ностальгії, і це прям супер круто. Я впевнена, що він збере. Це феєричне повернення. Так, я думаю, що в нього зараз просто попре із корпоративами, із концертами, і я думаю, що йому треба давати концерти в палаці спорту, і він його спокійно збере, тому що от на ці, знаєш, тут важливо схопити ось цю хвилю, коли ти на піку популярності, в нього зараз саме так, щоб він не втратив її. Тому давай, Віталіку, чекаємо палац спорту. З ким ще спілкуєшся? Юля Саніна, ми спілкуємося, тому що вона моя однокласниця. Так, Так, ми разом навчалися, тому, звісно, ми класно спілкуємося. Вона мене вітала з народження донечки. Клас. Так, з Юлією. І я була на її концерті, коли вона Приїжджала. Не в цей раз, а минулий раз, тому що в цей раз я не була в Монреалі якраз. Тобто так, ми підтримуємо зв'язок. Ну, от, це ті, хто приходять на згадку. Зі Славою Камінською я спілкувалася, але вона на мене щось образилася, тому більше ми з нею не дружимо. Образилася, тому що я їй сказала не виконувати російськомовні пісні. І вона мене за це заблокувала. Вона мене запитала поради, як тобі пісня нова. Я сказала, як є, на яку аудиторію ти розраховуєш. Ну, тобто, на яку аудиторію? Чому ти російською? Ти ж розумієш, що тебе захейтять в Україні за це. Вона посміялася, а на наступний день я побачила, що я заблокована в неї в Телеграмі. Такі вони зірки непередбачувані. Мінливі, змінюється настрій, знаєш. Але знову ж таки, я за те, щоб казати правду. Ну, що я маю казати те, що вона хоче почути? Це нормальне питання. Для кого, для якої аудиторії вона створює пісні? Можливо, ти нам розкажеш, ще, які були якісь курйозні ситуації під час інтерв'ю, там, наприклад, щось забули, або хтось запізнився, або взагалі відмінили в останній час, або, не знаю, що для тебе такий курйоз? Ну, по-перше, бувало таке, що я цього не приховую, я плутала імена. І я зірку називала іншим іменем. Ну, буває таке, знаєш, у мене в житті я дуже погано запам'ятовую імена, ну таке буває, нічого страшного, на мене ніхто не ображався. Потім була історія прекрасна, обожнюю її, що ми одну зірку чекали, мені здається, години-дві, якщо не більше, на інтерв'ю. Навіть не на інтерв'ю, мені треба був маленький коментар, малюсінький коментар. Ми її чекали 2 години, а потім вона прийшла, і їй не сподобалося, як ми виставили кадр. Вона сказала, ні, мені це не підходить, і вона знайшла класну точку для себе в конюшні. І це був вид, вибачте, на те, що конячка покакала, знаєш. Але їй було головне, що класне світло. Знаєш, вона там, я от на себе дивлюся, що мені подобається, як на мені світло. Отут будемо знімати. Ми просто з операторами випали, чесно. Ну це було дуже смішно. І це попало в ефір? Це не ні, вони сказали, що ми знімати не будемо, або ми знімаємо десь в іншому місці, або не знімаємо взагалі, тому що вони їй показали, вибачте, у вас на фоні какуні. Ви гарно виглядаєте, але фон не дуже. Тому, да, ну, тобто, такі бувають історії. Да, деякі зірки просять прям правильно виставляти кадри. Я вже навіть знала, коли, знаєш, йшла на інтерв'ю, куди кого саджати, яка робоча сторона і так далі. Потім, ну, це російська зірка, я не знаю, чи треба про неї говорити. А російських я можу називати по імені. Да? Ларіса Доліна. Ух ти! Так, знімала якось Ларісу Доліну, і їй оператор вішає петлічку. І вона завжди без настрою. Це людина, яка ніколи не буває на позитиві. І вона йому на повному серйозі каже: молодой чоловік, а чому ви смотрите на мою грудь? Я вибачаюся, куди ще дивитися, якщо треба, щоб вас було чутно. А в мене був дуже такий сором'язливий оператор, він почервонів, він не знає, що відповісти. Я така, ні, нічого, він на ваші груди не дивиться, все нормально. І просто, ну, тобто, уявляєш? Ну, це взагалі, це, як ти сказала, це робота психолога. Ти маєш якось іти людини на зустріч, говорити з нею, ще заспокоювати в деякій мірі, сказати, все добре, все нормально. Навіть якщо щось і не так, іде не за планом, все одно якось заспокоїти. Це така подвійна робота, взагалі дуже важка. Я навіть не можу собі уявити, мабуть, зйомки були
взагалі тривали декілька годин поспіль, вночі, зранку. Це Ну дивись, важко. у мене ніколи в житті не було такого графіку, знаєш, як у людей з 9 до 6. Ну немає такого. І я навіть намагалася уявити, чи зможу я працювати вже, знаєш, от по таким, коли в тебе є часові обмеження. Ну, у мене це було в 11 годині вечора, 12, коли я знімала «Король вечірок», знаєш, воно це все затягується, особливо коли до повномасштабного, коли ще не було тривог і гулянки часто затримувалися і до першої, і до другої ночі, а потім ти прокидаєшся і тобі треба дуже швидко цей матеріал відписати. Тобто ти зранку прокинулася, зібралася, і давай працювати далі, тому що треба швиденько видавати, тому що є ж конкуренція на телебаченні. Хто перший видасть матеріал? Тому що їде моя програма, їде Катя Осадча, їде телеканал Україна. І хто перший? Хто перший видасть ексклюзив? Це те, що, знаєш, така конкуренція. Челендж такий. Да, так. Це такі серйозні штуки. Кому зірка першому розповість про те. І тут ще, знову ж таки, допомагають твої особисті контакти, так? Коли тебе знають, тобі більше розкажуть, аніж там якісь журналісті, яка ноунейм. Тобто, да, це такий шлях ми вибудовували. Я взагалі вважаю, що от наша генерація журналістів, коли от я починала зі своїми колегами, вони значно сильніші, аніж те, що я бачу зараз. Зараз буквально є декілька імен журналістів, звісно, я ж слідкую за тим, що відбувається, які дійсно вони молодці. І одна з них – це, до речі, дівчинка, яка в мене проходила практику, яку ми взяли потім на роботу. Вона просто молодець, класно розвивається, слідкую за її успіхами і дуже радію. Знаєш, коли учень стає навіть кращим за учителя, це прям дуже класно. Ну супер. Якщо чесно, я б теж до тебе пішла на практику. А в мене були, я проводила курси на телеканалі 1+1. У нас є школа One Plus One Media, і я там якраз викладала теж декілька курсів. Ми встигли знову ж таки до 2022 року. Можливо, тут задуматися їм, якщо є час, бажання і щось тут. Думала про це. Взагалі думала, може зробити якісь онлайн-курси, знаєш, тому що запит є і цікаво досі. Мені дуже приємно, я так давно вже на телебаченні не з'являлася, а мені досі там люди пишуть, що ми за тобою сумуємо, а де ти, коли щось з'явиться нове. Мені так приємно, дякую вам, що ви мені пишете. Звичайно. Якщо ти змогла знайти спільну мову з усіма зірками, з багатьма. Окей, я не знаю, там, можливо, деякі інтерв'ю не виходили в ефір. Ні, не такого не було. Все виходило. Все видаємо, да. Отже, ми вже сказали, що робота журналіста – це дуже важко, це складно, непередбачувані дзвінки, зйомки. Як взагалі знайти оцей баланс між роботою і особистим життям? Як ти його шукала? Це важко. Чесно тобі скажу, це дуже важко шукати цей баланс, тому що в тебе немає вихідних, тобто може бути вихідний там в понеділок, наприклад, знаєш, враховуючи те, що знову ж я ж знімала вечірки в основному, в якийсь період часу я вже почала знімати вечірки, а вони часто п'ятниця вечір, субота вечір, часто в неділю вони ще бувають, знаєш. І я просто розумію, що навіть, мені здається, не кожен чоловік би це витримав, знаєш, там твоя друга половинка, там мій чоловік, він взагалі не має ніякого шоу-бізнесового досвіду, він взагалі не з цієї сфери, знаєш, але він мене підтримував завжди, і йому це подобалося, він любив, як я працюю, бачив, як в мене очі горять, знаєш, тому що для мене найбільший показник те, що це моя робота, що навіть після там зранку до пізньої ночі я працюю, а я закінчую роботу, і я не кажу, що все, я більше не можу, в мене немає сил, такого не було. Я навпаки, після таких зйомок, коли я отримувала класний матеріал, у мене такий заряд енергії, знаєш, все, круто, я хочу ще, я хочу більше. І ось це було класно. Тебе це мотивувало? Дуже мотивувало, і хотілося більше знімати, знаєш, особливо коли класні перегляди, коли ти в ЗМІ, коли про тебе пишуть, коли твої інтерв'ю з'являються десь в різних, знаєш, в інтернет-ресурсах. Оце прикольно, значить, ти класно робиш свою роботу. Чи було в тебе колись вигорання? Ти думала, що все, от в один момент хочу від цього піти, тому що нема контролю над своїм власним життям? У мене був один раз, я не знаю, що сталося, але я дуже добре запам'ятала цей момент. Я знімала концерт 95-го кварталу
Знову ж таки, там багато годин ми працювали, було дуже багато в мене інтерв'ю, і я після цієї зйомки прийшла додому і просто плакала. Тобто я нічого з собою не можу зробити. У мене, от як ти сказала, якісь, мабуть, сталося емоційне вигорання, тому що от я лягла, я лежу і нічого не хочеться, знаєш. Ти тоді працювала шалено? Чи Я працювала, графіку? і я думаю, що я просто дуже себе загнала, тому що, от знову ж таки, ми себе не жаліли. Я можу чесно сказати, що були періоди, коли я просто нон-стоп, знаєш, навіщо? Собі щось довести в першу чергу, знаєш, що я можу більше, але так, і мені моє здоров'я потім сказало зупинитися трохи, тому що так, почалися проблеми зі здоров'ям саме через стрес і постійні навантаження. Тому я намагаюся знаходити тепер баланс між навантаженнями і між собою. Тому що ми часто воно все класно на екрані, в соцмережах, Це точно. виглядає таке красиве Ідеально. життя, і всі в нас дуже люблять цей успішний успіх, від якого, чесно, вже нудить. Але ти й не хочеш розповідати, знаєш, що насправді може відбуватися. Тому я сьогодні обираю і себе в тому числі. Це правильне рішення, тому що ти вже працювала дуже багато, в тебе такий багаж знань, досвіду за спиною, тобі є чим похизуватися, і це класно. Ти медійна особистість, це просто, я не знаю, для мене це взагалі еталон. Дякую. Так як я тільки починаю, так сказати, у мене такий посил, що я розпаковую дівчат. У тебе чудово виходить. Деякі розпаковують покупки і розпаковують посилки, я розпаковую дівчат. І взагалі це класно, тому що тобі є що розпакувати, ти така класна особистість. Ми бачили в інстаграмі твій поцілунок з Хуліо Іглесіас, і ти з ним взагалі знайома, які у вас відносини? Я з ним познайомилася завдяки роботі. Так, це була, мабуть, перша моя така закордонна поїздка, коли треба було знімати суперзірку. Ти уявляєш, Хуліо Іглесіас, мені коли кажуть, що до нього треба їхати, я така, що? Це що, реально? І так, ми полетіли до нього в Домініканську республіку, він там живе. Прямо на віллі він організував це інтерв'ю, тому що він мав прилетіти в Київ з концертом. Тобто дуже часто роблять так, що щоб краще продавалися квитки, зірки дають інтерв'ю, вони з'являються на телебаченні, таким чином промо додаткове для артиста. І от вони це запланували, запросили нас. Забігаючи наперед, він так до Києва і не прилетів, тому що в нього почалися проблеми зі здоров'ям. Але ми побували в нього на віллі, Хуліо Іглесіас. Чудово він виглядає для своїх. Розкажи, що там такого ти бачила? Можу сказати, що в нього працюють тайські дівчата, які йому допомагають. Не знаю, що вони роблять, але вони, будемо сподіватися, що готують їсти, Господині, прибирають. Молоді, гарні, він любить гарних дівчат. Я йому привезла подарунки українські, він був в захваті і сказав, що хоче мене удочерити. Якщо я не проти, каже, давай я тебе удочерю, залишишся зі мною. Хотів тебе вкрасти українську красуню. Це було дуже весело, але він позитивний, знаєш. Звісно, я найбільше хвилювалася під час таких інтерв'ю, коли ти з закордонними зірками, які тебе не знають, коли тобі треба англійською мовою з ними спілкуватися. З Монсеррат Кабальє взагалі мені довелося спілкуватися іспанською мовою. Ти ж іспанську знаєш. Знаю, але знаєш, я її вивчала, а практики немає, я її забуваю. І, коротше, це було ще один виклик. Але отакі зйомки, знаєш, я зараз розповідаю, і мені прям захотілося мені ще захотілося таких зйомок більше. Так, моя мрія – це Леді Гага. Я тільки хотіла запитати, в кого б ти взяла ще інтерв'ю? Леді Гага. Чому? Я її велика фанатка,
Я дуже її люблю і хочу на її концерт потрапити. Я не знаю, як з дитиною це зробити, але Якось але можна, треба якось спробувати. треба. Да, я хочу, і це мрія багатьох років. Щось мені вона здається дуже цікавою особистістю, з класним бекграундом, і в неї неймовірна історія успіху з дівчинки, яку цькували в школі, до людини, яка зібрала нещодавно в Бразилії так більше 2 мільйонів шанувальників. Це Вона вау. неординарна, вона себе дуже класно подає взагалі. Вона, я б сказала, навіть унікальна. Унікальна і дуже талановита. Окрім того, що Мультиартистка. вона співачка, вона дуже класна акторка, і вона класно захищає права жінок. Ну тобто в неї є чому повчитися. Я б дуже хотіла записати з нею інтерв'ю. Так що тримаємо кулачки, щоб це здійснилося. Дуже хочу побачити. А я потім скажу, а я в Каті брала інтерв'ю. Давайте. Ти ще до сих пір в цій сфері, що саме тебе тримає? Любов до професії. Я не уявляю, я навіть тут, знаєш, шукаю, дивлюся різні варіанти роботи, і я розумію, що я не хочу міняти сферу. Тобто це ентертеймент, розваги, пов'язане з телебаченням, ще краще з поп-культурою, з зірками, тому що я в цьому дуже добре знаюся. І взагалі мені подобається робота творча. Оце важливо, знаєш. Мені подобається придумувати різні історії. Я ще пишу для YouTube і для Facebook каналів теж на англійській мові про зірок. У нас є проект ОСА, називається. Це канал мільйонник, багато підписників. Я для них теж роблю контент. Клас. І мені подобається створювати історії. Знаєш, і от це те, чим би хотілося займатися, і навіть маючи маленьку дитину, якій там зараз буде 4 місяці, я все одно продовжую працювати і якось знаходжу сили, тому що я люблю роботу, знаєш, і я не можу сидіти вдома. Я не знаю, як це мені кажуть. Трішечки почекати, і вже будеш повністю вільна. Можна відправити воно, себе. знаєш, от здавалося б, можна було просто піти в декрет і нічого не робити, а я не можу так. Я хочу щось робити, розвиватися, бути в центрі цих подій, знаєш, бізнесових, і загалом не втрачати енергії, цієї тонусу, тому продовжую працювати. Ідеально просто. Як ти думаєш, що чекає українське телебачення через 5 років? А на жаль, я думаю, що перспектива не дуже хороша, тому що все зараз пішло в соцмережі, в YouTube. Не знаю, спостерігаєш ти чи ні, зараз дуже багато запустилося нових програм українських саме на YouTube. Саме на YouTube, так. Подивися, яка кількість інтерв'юерів, всі беруть одне одного інтерв'ю, всі хочуть отримати ексклюзив від зірки, від політика, від кого завгодно. Якщо ти публічна людина, ти тепер маєш обирати, куди тобі йти, на телебачення чи на YouTube, до якого блогера, до якого інтерв'юера. Тобто конкуренція на телебаченні з телебаченням стала ще більше, навіть не в межах телебачення, так, всередині, а воно вийшло за межі телебачення. Вся ця популярність, і народжуються нові зірки, те, що я тобі казала, соцмережі просто розривають. У нас є один проєкт, от тобі приклад, ми робимо дуже класний проєкт, називається «Здійсни мрію». Ми реалізовуємо бажання українок, маленьких українців, які на війні втратили батьків своїх, і ми якось, знаєш, допомагаємо їм стати щасливими, хоч на капелюнічку, і допомагаємо їм зустрітися з кумирами. І от, слухай, кумири дуже часом нас вражають. Тобто, позитивно, сподіваюся. Вражають, от, звісно, позитивно, просто ці імена неочікувані. У нас було декілька запитів, наприклад, на блогерку Сімбочку. Тобто, розумієш? Її дивляться більше такий підлітковий вік. Так, тобто, звісно, Діма Монатік у нас був Сергій Танчинець, але дуже багато запитів на оцих молодих, так би мовити, лідерів думок, яких інколи ти сам не знаєш. Тобто, я намагаюся теж спостерігати за цими трендами, тому що інколи ти... Це важливо для роботи. Так. Це дуже важливо. Тому тепер, знаєш, не тільки ми дивимося там співаки-співачки, тепер ще й блогери. Блогери наступають на п'ята. Інфлюенсери. Так. Яку б ти дала пораду тим, хто хоче стати журналістом, хто прямує і
тільки на початку своєї кар'єри? По-перше, те, що я переконана в журналістиці, не можна бути сором'язливим. Тобто, якщо ти хочеш чогось, ти йдеш на пролом, ти намагаєшся цього досягнути. Тому що журналістика не любить тіху. Знаєш? Якщо ти хочеш справді бути успішним, треба вірити в себе, йти, боротися, стукати в двері, тому що, давай відверто, не так багато проєктів на телебаченні, і не тільки на телебаченні, куди зараз можна піти, якщо ми говоримо про сферу і саме шоу-бізнесову. Тобто треба себе якось проявляти. Ти маєш, як всюди, я не знаю, я кажу, знаєш, про журналістику так само, в якій би ти професії не був. Якщо ти хочеш туди потрапити, ти маєш довести, чому саме ти. Да? От треба зрозуміти, чому саме ти. Чому ти хочеш цим займатися. І дати собі відповідь ще, чи хочеш ти цим займатися, чи готовий ти інколи жертвувати своїми вихідними днями, чи готовий ти прокидатися зранку і закінчувати ввечері, чи готовий ти, коли тобі телефонують, що завтра в 6 ранку тобі треба їхати в відрядження. Тобто отакі питання, чи готовий, плюс чи готовий ти отримувати за це ще не дуже великі гроші. Тому що я не буду приховувати, що не дуже багато платять у телебаченні зараз. Якщо ти просто журналіст. Якщо просто журналіст, це небагато платять, це скільки? На кожному телеканалі по-різному, абсолютно по-різному. Я починала взагалі, у мене зарплата, я пам'ятаю, як зараз. Добре, це було 19 років, 2400 гривень. Це було давно, але тим не менше. Так, 2400, я була щаслива. Але воно ж, знаєш, як степ-бай-степ. Ти потроху, потім воно дає свої плоди. Я для тебе підготувала таке коротке бліц-опитування. Ти можеш відповідати короткими відповідями, можеш поширеними, як тобі взагалі зручно буде. Як ти відчуваєш, що по вайбу? Давай. Улюблена зірка в житті? Я вже сказала, Леді Гага. А з української естради? Можливо, хтось з дитинства, кого ти так полюбила, і це був твій еталон, і ти так дивилась просто і хотіла, я хочу взяти або інтерв'ю, або попасти на концерт. Можливо, якийсь... Вони були еталоном, але вже не еталон, знаєш. Тому давай будемо всіх люблю, всі хороші. Хто найбільший професіонал зі знаменитостей? З ким було дуже легко працювати взагалі? Хто йде дуже швидко на контакт? Хто звичайна проста людина, без масок? Мама Ріка дуже відкрита, дуже з нею було легко працювати. Це те, що я згадую, прям супер вона відкрита. З Дімою Монатіком дуже класно, дуже добре, дуже легко. Так, він завжди на позитиві. І знаєш, я помітила, він дуже інтелігентний. От прям такий він завжди, і на ви він починав зі мною, знаєш, тому що дуже часто в нашому шоу-бізнесі ти зразу на ти, і до тебе на ти, знаєш, тому що зірка. Він спочатку на ви, так інтелігентно. Але Діма ніколи багато не розповідав про особисте життя. До речі, ніколи також помічала. Дуже закритий в цьому плані, але з ним легко, він позитивчик. Надя Дорофєєва. Надя Дорофєєва, дуже вона така своя дівчинка, знаєш, без зіркової хвороби, навіть незважаючи на те, що вона суперзірка. І я вважаю, що за останні роки вона супер піднялась. Позитив так само дуже класний. Позитив на позитиві. Що б ти для себе обрала поза камерою? Або мікрофон, або камеру. Якби ти не брала інтерв'ю, а була просто глядачем на телеканалі? Мікрофон? Завжди мікрофон, так. А краще, знаєш, і мікрофон тримати, і вміти знімати, от як ти це робиш. Тому що багатофункціональність, багатозадачність – це дуже круто, коли ти вмієш і те, і те. І, мабуть, останнє, головніше питання. Робота чи особисте життя на першому місці? Особисте життя, в якому є місце для роботи. Ідеальна відповідь просто. Ми підчеркнули найголовніше. Так хочеться, щоб так було у всіх, знаєш, і особисте життя, і робота. Останнє, що б ти хотіла додати, що б ти хотіла, щоб люди пам'ятали про тебе через 20 років?
Що король вечірок ще повернеться. Чекайте. Вечірки, зараз я догодую дитину, і вечірки будуть повертатися. Я на це сподіваюся. Ура! Чекаємо. А ще давай так, хочу сказати, що не створюйте собі кумирів. Ось це важливо. Любіть, захоплюйтеся, але не фанатично. Тому що інколи зірки і люди не такі, як ви собі їх уявляєте. Супер, просто ідеально. Ще раз, я тобі дуже вдячна, Дякую що ти тобі. знайшла час, що ти поділилася, що ти була відвертою. Ти надзвичайна людина, Дякую. надзвичайно щира, відверта. Взагалі, я дуже боялася тебе брати інтерв'ю. Перестань, чого мене бояться? Подивіться на мене. І Зі мною не страшно. Я зіркам часто це казала. Я говорю, ну чого ви мене боїтесь? Чого ви від мене тікаєте? Остапчук від мене часто тікав, Володимир Остапчук. Щось від мене боявся і все. Не дає мені інтерв'ю. Так що не бійся. Все класно. Дякую, Я тобі тобі бажаю велике. успіхів. Хай в тебе все я тобі виходить. також бажаю. Нехай в тебе все вдається. Я дуже Дякую. рада, що ти стала мамою. Це просто найголовніше. І бажаю тобі також успіхів в майбутньому із твоєю сім'єю, з друзями, взагалі в кар'єрі. Дякую тобі. Мільйонів переглядів, багато підписників. Давай, як там, ставте лайк. Так, будь ласка, поставте нам лайк, напишіть своє враження в коментарях і не забудьте підписатись на мій канал, тому що на моєму каналі Дівчачий Вайб ми розпаковуємо життя і кожну дівчинку разом. Пока і до Розпакували. наступних зустрічей.